На війні з російським окупантом загинув воїн, захисник, герой Андрій Козлюк, 1990 року народження, житель села Богутин Золочівського району. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою. Схилімо коліна у льві, жай милуй любові, щоб не було крові, схиляй коліна у льві. До церкви ходімо і діток будімо, в неділі святкові дні, з любов'ю прощаймо, Ісуса благаймо. Прощаймо, Ісуса благаймо, хай простить тобі і мені. Мужній чоловік був, справедливий був чоловік. Тут це буде отець один Микола з православної громади. Він більше, він з ним 10 років був при службі. Але це насправді була дуже чуйна людина. Самі бачимо по кількості народу, що заслужив. Заслужив пам'яті, заслужив тих добрих слів, які можна сказати в його пам'ять. Бо людина була віддана не тільки своїй родині, а віддана була і Україні. Це найважніше в наш час, коли ми розуміємо це. Бачимо це, відчуваємо це. Я думаю, що це саме головне, якщо є люди, які мають велику повагу, значить мають повагу до нього, до його пам'яті, до цієї родини, яка переносить такі тяжкі хвилини. Я думаю, що це, можливо, тим все сказано. Сумна, трагічна звістка прийшла і до нашого малого села Богутина. Знову чергова жертва війни. Що сказати за Андрія? Він на моїх очах виріс, бо я тут вже з 2000 року в церкві Паламарів, коли їх бабця привела. Він, знаєте, якийсь такий був, ну, не по-дитячому чи не по-хлопчачому, якийсь дорослий, такий, знаєте, відповідальний, такий, він ніколи все, що... І потім вже, навіть як вже був старший, він завжди все послухав, все якийсь такий був... Жив, одружився, хотів жити, мав для кого жити. Ну, але, на жаль, той наш споконвічний ворог обірвав те молоде життя, і тяжко. Я прошу Бога, щоб Господь допоміг перенести той біль втрати, найперше, ті молоді дружині, ті сім'ї. А він для нас буде в нашій пам'яті завжди як герой, як той, що віддав своє життя, щоб ми були тим народом, до якого ми прагнемо, бо спокон віку наші прадіди завжди захищали свою землю. Українці ніколи не засіхали на чиїсь, не претендували на щось ще. Ми завжди змушені були захищати своє. Десь прочитав, так захвилююся, може не скажу, дерево свободи треба поливати кров'ю. І дуже часто кров'ю найкращих. І він є одним з кращих, який віддав своє життя, віддав, що найдорогоцінніше, що має людина за нас, за кожного з нас, за нашу державу. Щоб вона стала тою дійсно державою, до якої ми прагнемо кожен. Бо, напевно, Путін, російський агресор, він не розуміє, що людину... свободолюбиву людину не можна чимось приневолити, не можна приневолити. Ми завжди, наші предки, завжди хотіли бути вільними, завжди хотіли бути господарями на своїй землі. Але, на жаль, треба платити за ту свободу дорогу дуже ціну. Хай Господь прийме його душу до Царства Небесного.